Сьогодні ми зібрались на мітинг протесту по відставці президента України Петра Олексійовича Порошенка. За роки свого правління він не виправдав довіру народу, тому ми і зібрались тут для того, щоб засудити цього великопоставленого чиновника, якому народ довірив правити цією країною. Але він обдурив народ. Я прошу наш мітинг розпочати і оголошую його відкритим. Усміхнеться доля, зінуть наші вожинки, як роса на сонці, запанує нині батька у приєднались демократичні сили міста. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Мельпера! Значить, на нашому вічі присутні український дім, добровольчий батальйон визволення. Сьогодні, як і в 2013 році, настав момент істини. Момент, коли кожен мешканець Конотопа, мешканець нашої країни, повинен встати на боротьбу, а вірніше продовжити її за іншу Україну. Іншу Україну без руководства олігархату. Іншу Україну без корупції. Іншу Україну без цієї нікчемної влади, без Порошенка, який довів Україну до зневажіння, а кожного з нас до, як вам далі сказати, не можу. Всі ми пам'ятаємо, як 4 роки тому тут, в Конотопі, у своєму виступі у президентській кампанії Петро Олексійович нам обіцяв, що кожен з нас буде жити по-іншому, що кожного з нас через 2-3 роки буде зарплата, як у його працівників, грошей 8 тисяч, називалась цифра, що 2-3 неділі, максимум місяць, закінчиться війна на Донбасі. Але що ми отримали? Ми отримали бізнес на крові в Донбасі. Ми отримали підвищення захмарних тарифів і зниження життя
діяльності людей, ми отримали життя по-іншому в лапках. Тому що за тільки 2017 рік з України виїхало більше мільйона молодих. Золотий фонд України покидає Україну. Сімейні люди шукають притулку за границею, щоб якось отримати візу на життя і остатись там назавжди. Прийшовши до влади, на хвилі Майдану, на крові дітей, обіцявши, що прийдучи до влади, зніметься не депутатська неприторканість. З'явиться новий закон про вибори, щоб туди ні в якому разі не попадав олігархат і пройдоха. Що буде реформірована Україна по-новому, і ми отримаємо настояще європейське життя. Але що ми маємо на сьогодні? Тільки під тиском громадськості, що зрушилось про депутатську недоторканність. Тільки під тиском громадськості в першій редакції, і він показав їх закон, новий виборчий закон, що він розпочався. Імітовані реформи на четвертому році правління. Імітовані реформи. Ми не маємо від них ніякого так сенсу. Навіть забули військових пенсіонерів, щоб їм якось зацепити підвищити пенсії. Це уявіть собі, навіть забули. Кадрова політика. Ви тільки уявіть, настоящий час, ми не маємо представительств у 18 країнах світу, 18 чи 16, ми не маємо послів. Це можна себе уявити чи ні? Навірно, це зовсім не до речі говорити. Ми не маємо довгий час, 6 міністрів там. Ключові позиції півроку відсутні. Національний банк десь гуляє на Мальдівах. 8 місяців якась подвижка пройшла на нинішній сесії. Але іде дійош, ви проголосуйте за оцю кандидатуру. Ми вам підтримаємо за ту. Ніяких спеціалістів, ніяких професіоналів до влади практично не допускаються. Іде кумов'я. Знайомих, щоб тільки мати вертикаль влади і самому керувати країною. Тому я тут, я прийшов підтримати цю позицію. І пропоную вам також долучитися до підтримки імпічменту президента. Прийдіть додому, прийдіть, загідуйте сусідів, знайомих, друзів. Щоб ніяким разом на слідуючий вибор олігархат ні в коєму случаї не прийшов до вашої мандри керівниці. Слава Україні! Героям слава! Виступу запрошується представник добровольчих батальйонів «Рух визволення» Живий. Слава Україні! Доброго дня, шановні мешканці Кам'янотопу. Я представник добровольчого батальйону «Донбас», прийшовши війну з Росією. Зараз представляю рух визволення. Що таке рух визволення? Це солдати, офіцери добровольчих батальйонів Збройних сил Національної гвардії, котрі стали під Верховною Радою ще в жовтні минулого року з вимогами припинення знущання над людьми українцями, з вимогами імпічменту і відставки корупційної влади. Але влада нас не чує. Більш того, влада вже 3 рази застосувала жорстоку групу
справедливу вічну. Проти людей, проти добровольців, проти людей, котрі вимагали своїх прав. Били людей жорстоко і нещадно, травилися дозгінним газом. Люди багато позашивані, лежать в лікарнях. Це все, так ви бачені, сам нас інформація не потрібна. Ніхто цього не знає, але останнього разу, коли 3 числа сталося, то це узнав весь світ. Що ще хочу вам сказати? Ми не здаємось, ми всі рівно будемо боротися і продовжуємо боротьбу. І запрошуємо ставати з нами пліч-о-пліч до наших лав. Немає різниці, хто ти, або молоді люди, або люди пенсійного віку. У нас є для кожного, скажімо так, робота, щоб цю владу привести до того, щоб вони прочитали закони і поважали український народ. Слава Україні! Олена Бом'янцева, депутат Конотопської міської ради, секретар Конотопської міської ради. Доброго дня, шановне товариство! Ви всі знаєте, що сьогодні відбуваються вибори президента Російської Федерації Путіна. І спільні сили націоналістів, а це «Свобода», Національний корпус «Азов», «Правий сектор» зараз роблять все можливе, щоб не допустити цих виборів. Центральна влада змушена була також заборонити голосування у представництвах Російської Федерації, зокрема посольствах Російської Федерації по всій Україні, голосування. 3 квітня у столиці відбудеться великий масштабний антиолігархічний захід, який організовують також спільні сили націоналістів, Національний корпус «Азов», «Свобода», «Правий сектор», куди ви всі також запрошуєтеся. Центральна влада, не побоюсь цього слова, барижна влада, вже робить такі вчинки, що просто важко це все сприймати і на це дивитися. Зокрема, в Конотопі було проведено фейковий автомайдан, який організували депутати, колишні регіонали, депутати від «Самопомочі», з метою дискредитувати команду «Свободівську», команду міського голови, звинувачуючи його в тому, в чому насправді звинувачувати треба центральну владу. Зокрема, вони стверджують, що в Конотопі найвищі тарифи. Ті найвищі тарифи, ми чудово знаємо, чому вони такі. Тому що центральна влада не коригує і не робить нічого, щоб знизити ціну на газ і на електроенергію. Відповідно, і в Конотопі через це зростають тарифи. Безробіття також це все вина центральної влади і інші проблеми, які відбуваються в Конотопі. Зараз центральна влада дає вказівку по всіх містах України знімати секретарів, знімати міських голів, які йдуть проти президента. Ця тенденція не тільки в Конотопі. Наші депутати, ви всі знаєте, не голосують уже більше року за життєво важливі питання для Конотопа, тим самим потім намагаючись дискредитувати і звинуватити в цьому міського голову. Вони або не приходять на сесію, або не голосують, або виступають проти важливих питань. Вони кажуть, що у працівників міської ради великі зарплати. Вони хочуть, щоб наше населення зубожіло, щоб воно виїжджало на роботу за кордон, щоб в нас не залишалося фахівців, щоб нікому було працювати. Натомість стверджують, що в Конотопі не вивозиться вчасно сніг, не чистяться дороги, не ремонтуються дороги, але ж самі цьому сприяють. Свавіллю цьому треба ставити крапку. Хочеться, щоб депутати, колишні регіонали і ті, які не ходять на сесії, нарешті схаменулися. Слава Україні! Може, я щось неправильно скажу, поправити мене, але у мене дуже багато виникло питань. Чи може бути людина президентом України, представляти наш народ на міжнародній арені? Якщо ця людина є отпрыском того, хто його на цей світ народив. Якщо батько його кримінальний злочинець, який був засуджений за по економічним злочинам, чи може бути президентом та людина, яка подає
піснє РУ головному агресору проти України Путіну. Не знаю, тиснув він її чи не тиснув, але він її подав. Чи може бути людина президентом, якщо їздить по всьому світу з притягнутою рукою, дайте мені грошей, а сам ці гроші відправляє в офшори. Дуже багато питань. Чи може бути ця людина президентом, яка озброєні батальйони направляє проти свого народу? Це відбулося біля Верховної Ради. Мирних людей побили, розламували їм голови, поламали ребра. Чи може ця людина представляти наш народ? Я думаю, що ні. І я так думаю, що ви зі мною згодні. Слава Богу, слава Україні! Громадська організація «Український дім кінотавської родини». Сьогодні, дійсно, ми повинні бути небайдужі. Але сьогодні нам повинні знати, що над нами є вищі сили, є Господь Бог. І сьогодні дуже гарно була Євангелія, де сталися і храми про якраз батька, який привів свого сина, який хворий. Тому і сьогодні хворий є наша батьківщина, так? Ми повинні попікуватися за ним і бути небайдужі. Ми розуміємо, що перш за все є внутрішній ворог і зовнішній ворог. І недавно повернувшись з Дніпра, де саме більше загинуло наших воїнів, захищаючи нашу батьківщину України. І сьогодні повинні ми теж пам'ятати, що цей зовнішній ворог не зупиняється. Але я хочу ще сьогодні сказати, що той, хто обіцяє, це є брехня. А чому брехня? Усі перед виборами вибігають, обіцяють, що все буде добре, все буде прекрасно. Але як сам, бувши депутатом і районної ради, і в область йшов, ще на Миколаївщині, і я весь час, коли приїжджав до людей, і люди мені давали питання, а що ви нам обіцяєте? Я весь час сказав, я вам нічого не обіцяю, бо я не є брехуном. Бо ті, що обіцяли, де вони зараз є. І сьогодні теж я пам'ятаю, коли приїжджав сюди, Петро Порошенко обіцяв, все нам великі гори, і люди на це повелися, і кожна людина сьогодні хоче спокою для своєї родини, для своєї сім'ї, для нашої України. Кожна сьогодні людина хоче, перш за все, справедливості. Але, знову кажу, ми повинні не дивитися на те, що нам люди сьогодні обіцяють. Ми повинні дивитися на те, щоб людина вийшла і сказала, а що я зробив в своєму житті, а що я можу зробити в цьому житті. І я думаю, що ця влада, яка сьогодні є, і на місцях, чи буде, треба перезавантаження її повністю. Я думаю, що ці всі ми, і ви, я думаю, теж підтримуєте, щоб її перезавантажити. Чому? Тому що бачимо і чуємо, що кожен тягне безкопу на себе, і кожен скаже, що я кращий, ніж хтось інший. Але я дивлячись ці новини, і суда передивляться на цих людей і вишав собі, дають питання, а що ця людина зробила в цьому житті? А що вона може зробити? Але я не бачу їхніх водів. Але Господь ясно сказав, що покладам ваших пізнають мене. Тобто на сьогоднішній день ми повинні, якщо людина, яка буде йти вище, вона повинна сказати, що вона зробила в цьому житті, як вона виховує свою сім'ю, перш за все, виховує своїх дітей. Бо як вона ставиться до жінки, так, чоловік, так, як буде ставитися до будь-якої жінки. Як виховує своїх, то гарно дітей. Буде і своїх дітей гарно виховувати. Тому сьогодні я
дійсно закликає те, щоб ми робили ці добрі справи, не зупинялися, не будь-що, але сьогодні ми вийшли на вулицю, і нам не треба там дивитися телевізори, що дещо відбувається. Але сьогодні ми бачимо, що люди сьогодні не мають що їсти. Маємо що їсти, поділімося. Ми бачимо, що люди сьогодні не мають що з'їтися, ми теж повинні сьогодні теж їх підтримати, маємо дві одежі, повинні одну одежу дати, так що їх немає. Так само і підтримати навіть добрим словом, будь-яку людину. Тому я ще раз дякую вам, що ви не є байдужість, що ви зібралися. Бо через байдужість це все відбувається. Тому не будьмо байдужі до сьогодні ситуації і один до одного. Слава Богу, слава Україні! Героям слава! Резолюцію нашого мітингу. Слава Україні! Героям слава! Резолюція віче 18 березня 2018 року. 18 березня 2014 року окривав диктатор терористичної держави Російської Федерації Путін нахабно включив Крим на територію з території України до складу ворожої країни, викрадавши нелегітимний референдум. Саме на сьогоднішню дату Путін призначив свої вибори, які в Російській Федерації перетворено на пропагандистську фарс, метою якої є прикриття існування КГБ і диктатури кримінальної терористичної сутності, якої бачить вже весь світ. За рахунок захмарних тарифів, олігархи наші грабують кожного з нас. Ми приймаємо наше це мирний протест на поширення нового бачення країни, на формування нової політичної еліти для управління державою. Нашими завданнями на найближчий місяць є допомогтися голосуванням на закон про незалежний антикорупційний суд, новий виборчий закон, закон про імпічмент та скасування депутатської недоторканності, які є першочерговими для зміни політичної системи країни, і без прийняття яких будь-які вибори не призведуть до зміни системи. Допомогтися від кожної місцевої ради висловлення однозначних позицій з вимогою до Порошенка добровольно піти в відставку, а Верховної Ради піти закон прийняти, закон про імпічмент, провести акції прямої дії та пікети осіб, які є стовпами режиму президента та представниками олігархату у кожній області України. Розпочати процедуру перевибору народного кандидата президента України, який має прийти на зміну президента. Слава Україні! Героям слава! Якщо є про які пропозиції чи доповнення, будь ласка, вони будуть внесені до цієї резолюції. Є такі доповнення? Немає. Тому я прошу проголосувати за цей документ, який буде прийнятий за основу. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Против є, ще спитайте. Проти є. Oh,
Слава Україні! Героям слава! Імпічмент! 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 Імпічмент!